цікавий кримінальних провадження, оскільки дійсно в них завжди була, я скажу, та Верховної Ради, завжди проблема з юрисдикцією, завжди їх там пошта не доходить, завжди вони не часто не дають відповіді на звернення депутатські, на звернення адвокатські. Тому, звичайно, я вбачаю в цьому зі сторони Хмельницької обласної державної адміністрації затягування справи, оскільки розуміючи, що ми не готові. Ну що робити? Яка ваша позиція? Моя позиція, що потрібно, звичайно, ухвалу окремо по кожній проблемі, є прізвище ім'я по батькові. Проблема, треба вирішити проблему з обласною державною адміністрацією і, звичайно, якусь ухвалу ухвалити. Оскільки дійсно, я розумію, вони можуть ходити на суд через день, там, через два дні, а таким чином порушуються мої права.